Вітаю вас, друзі. Це програма «Тема дня культури». Мене звати Оксана Драчковська. Ми будемо сьогодні говорити про сучасне мистецтво одразу з двома художниками. В нашій студії Ірина Каленик і Анатолій Федірко. Вітаємо у нас в гостях. Дякуємо, що доброго знайшли дня, час. Дня. Якщо дозволите, я спочатку запитаю Ірину. Без питань. В одній зі статей про вас, доступних в інтернеті, так і написано, що ви дружина Анатолія Федірка. Мені здається, наприклад, феміністку образило би таке визначення. А вам як? Ну, трохи не образливо, але вважаю, що доречніше про це якби, в приватних розмовах може, це якби факт, і від цього нікуди не дітися, але теж вважаю, що доречніше б сказати, що спочатку, тому що як художник, напевно, коли окреслюють фах, це було ще й до Федірка. Тому, але... Але факт є факт. Але факт таки дружина Анатолія Федірка. Таки, так. Не заперечую. Я хотів би уточнити, бо серед друзів, колег, як румунських, так і польських, і німецьких художників, Ірина Іванівна Каленик ще дружина лауреата численних міжнародних премій, що особливо для феміністки було б образливо, а для Ірини Іванівни це... Це очень і очень. Це в мій город камінь, бо я неправильно відрекомендувала Анатолія Федірка. Треба було сказати спочатку зразу, що це лауреат. То переходимо до вас. Ви наступного тижня відкриваєте фабрику актуального мистецтва імені Малевича, так? Так. Розкажіть трошки, що це буде? Бачите, для мене важливо презентація цього проєкту, який має назву таку глобальна фабрика актуального мистецтва імені професора Казиміра Малевича, показати спочатку в Чернівцях, а вже потім у Львові і Києві, бо Чернівці – це, якщо не вникати в проблеми міста, це все-таки собі маємо можливість створити маленький Париж і працювати над цим проєктом, над будь-яким мистецьким проєктом, а потім його експортувати чи на Захід, чи на Схід. Ось, про візуальне мистецтво важко розповідати, його треба бачити. Угу. Ось, власне, я всіх і запрошую, небайдужих, такий новий мистецький приємний простір, який називається Steinberg Gallery and Cafe. Угу. Я мислю собі, що це вже якби столичний київський рівень існування мистецтва такому культурно-торгівельному, інтелектуальному середовищі. І я мислю собі, що 16 березня о 17 чекаю всіх небайдужих до мистецтва сучасного в цій Steinberg Gallery and Cafe. Трошки якусь інтригу, що там можна буде побачити, чи зробити, чи якось взяти участь в творчому фабрика, процесі. То, власне кажучи, концептуально для мене важливим є момент, який сповідує мій дідусь професор Казимір Малевич і мій тато, професор Йозеф Бойс, про те, що кожна людина має кілька хвилин отримати публічної слави або відчути себе художником. І тому в рамках цього проєкту буде фабрика працювати, де кожен зможе з присутніх створити артефакт, який буде в подальшому експонуватися в інтер'єрі галереї і залишиться якби власністю галереї. І додам від себе, що не тільки кожен бажаючий, а для мене важливо і в першу чергу присутність дітей з особливими потребами, які особливо потребують такої суспільної уваги, спілкування з середовищем, відчуття своєї значимості. Це для мене дуже є важливим. І я мислю собі, що власне актуальне, сучасне мистецтво, воно створюється, власне, на фабриках мистецтва, бо... Тобто це ще інклюзивний проєкт, так? В тому числі. Mm-hmm. Власне, я б сказав, що художник – це людина з особливими потребами теж. Mm-hmm. Я не бачу різниці між маленькими дітьми, які, на жаль, мають такі потреби особливі, і художником. Ми всі діти. Mm-hmm. Іра, ви співпрацюєте з таким відомим галеристом, як Павло Гудімов. Як він вас знайшов, розкажіть? Чи ви його знайшли, як ви зустрілися?
Ну, як не дивно, це трапилось саме в Чернівцях. Ніхто нікого якби і не шукав. Ну, на той час я вже знала, що відкрилася в Києві нова галерея, тобто, що Гудімов почав займатися, ну, як відійшов, як, ну, не то, що відійшов, ну, паралельно з музикою відкрив арт-центр. Але сталося досить випадково, тобто він був в Чернівцях, був в нашому художньому музеї, на той час там висіла якась моя робота в експозиції. І він почав уже після того, ну, шукати мене, ну, ми зустрілися, і так уже потім в Києві, ну, пішла розмова, там домовились про перший проєкт, тому що на той час робіт більше було в Києві, чим в Чернівцях уже. Ну і так потрохи, ну, знайшли спільну мову, і на той час, тому що я попередньо працювала з іншою галереєю, і на той час якраз був проміжок, тобто, якби, ну, коректно, не було переходу, якби, від одної галереї до другої, тобто, і, ну, так співпали зірки, що от… А наскільки успішна ця співпраця? Він вам допоміг продати картини? Ну, галерея працює… У нього, крім галереї, ще є арт-дизайн, і, в принципі, все це людей, ну, галереї, все це отримує він сам. Тобто, і з виставок вважається, ну, ну, продаються роботи, не тільки мої, тобто, за цей рахунок, ну, як? Ну, я питаю про ваші. Ну, продавалося, тому що, чесно кажучи, з першого проєкту на даний момент не лишилося робіт. Іноді навіть шкода, що з цих робіт в Чернівцях, може, було одна-дві роботи показані, решта, ну, так і не повернулися в Чернівці. Скільки коштує ваша робота, яка, наприклад, продавалась в галереї Гудімова? Ну, по-різному, тому що він багато, саме, ну, не тільки Павло, в Києві часто проводяться аукціони, якісь, ну, на допомогу там різні, чисто як для заробітку. І з цих аукціонів, і багато робіт подається навіть, ну, на такі аукціони, не просто шукається, ну, покупець. Добре, я конкретно спитаю. От на виставці, присвяченій ювілею Чернівецької організації спілки художників, там дуже виділялася візуально ваша робота. По-перше, вона була велика. Може, скажете мені розмір який? Ну, велика. Ну, по більшій стороні, здається, 155 в сантиметрах. І інтегрований був туди ваш автопортрет на повний зріст, що дуже привертало увагу. До речі, от я зразу подумала, трошки в інший бік зараз, автопортрет дуже об'єктивний, як на мене. Ну, просто копія. Як намалювати себе так об'єктивно? Ви ж не можете себе зі сторони побачити. Як ви це робите? Ну, це, в принципі, автопортрет – це така штука, що саме як мистецька практика, він існує в творчості і в житті кожного художника. Тобто всі ці, ну, і художник бачить більше, ніж… єдине, що він хоче показати людям ці свої, як, ну, якісь там вади, чи ні, чи хоче більше, ну, так замилено показати. І тому єдине, що хтось частіше малює, хтось ні. Ну, ви себе от з фото малювали, наприклад? Ну, саме конкретно в цій роботі, так, там конкретно? Було, ні, і дзеркало, і, ну, щось там, коли шукала дзеркало. Якісь там пошуки, може, придивлялася до фотографії, але, в принципі, це дзеркало і таким чином. Так, але... от хочу спитати, а яка собівартість от такої от великої роботи? Ну, це дуже суб'єктивне, тому що в залежності, де продається, кому продається. Ні, собівартість, от скільки пішло, от матеріал, скільки вкладено туди? Майстерня, газ, вода, опалення, значить, електроенергія, оренда. Ну, це неможливо, чесно кажучи, обчислити. Ну, тому що письменник пише, він же не може завчасно сказати, скільки буде, скільки коштує його, ну, праця. Так і тут. Так, це дуже суб'єктивні речі. Пишу, я не вкладаю в олійну фарбу, наприклад, яка коштує недешево. Матеріали, ну, полотно. Матеріали недешеві. Ну, чим більше робота, тим більше їх вкладено. Ну, напевно, тому що є якісь речі, які потім, ну, неможливо повторити. І тому, напевно, ще від цього, коли, ну,
Ну, ясно, не скажеш. Не скажу, ну, ладно. Ні. Ну, просто якісь речі є, що не продаються, що ти не хочеш ніколи від них їх віддати. Тому що, в принципі, оця робота цікава. По суті, з нею почався той проєкт, що я робила декілька років, інтервенція. І саме це було відношення, якби, чому автопортрет з'явився. Тобто своє відношення суб'єктивне до подій і до цього проєкту, якби такий перший крок. Ну, я кажу, вийшло об'єктивно. Анатолій, я коли у вашій присутності вживаю слово «картина», то мимоволі здригаюся, бо пригадую, як ви мені колись сказали, що це взагалі поняття відмерло в сучасному мистецтві, що його вже в принципі не існує. Так чи ні? Бачите, я коли дитиною ще був, навчався, це на початок 70-х років, навчався в Республіканській художній школі, і у нас був такий колега, ну, якби, мій однокласник, який за нашому педагогу, це дуже відомий український художник, Лев Перезан, задав питання. Скажіть, будь ласка, от мене батько запитує, коли вже я почну писати картини? Ось. І на що Лев Сім'йонович відповів, ну що таке картина? Ось будь-який папірець оформить в рамку, і це буде картина. Угу. Власне, отаке ось моє відношення до будь-якого артефакту. Ну це таке, знаєте, радянське розуміння картини. Що таке картина? Картина це більш ємке. Бачите, ми ж виросли в радянському образотворчому мистецтві. У світі було візуальне мистецтво, у нас образотворче. У них допускався, скажімо, перформанс, інсталяція, гепенінг, а у нас тематична картина. Ви картини пишете зараз? Я пишу картини. Що таке картина? Я пишу тематичні картини. Тематичні. Бо ви знаєте, що люди говорять про художників, які не пишуть картини, а займаються там перформансом, інсталяцією. Ви знаєте, що кажуть? Що? Що вони не вміють малювати. Ну, бачите, люди, взагалі, я так мислю собі, що для художника думка людей, соціум, абсолютно не цікава. Чому? Тому що, ну, вибачте, спитати, скажімо, Петро, а ти ходив до музею в дитинстві? Петро, а ти книжки читав про мистецтво? А Петро каже, я Бродського не читав, але я осуждаю. Угу. Розумієте? І так. Отака соціокультурна децизія українського суспільства, не пострадянська, а радянська, вона залишається, розумієте? Ось. І я вам скажу, якщо по телевізору, скажімо, скажете ви, Оксано, що Федірко геніальний, то я вже подумаю про те, що може мені є сенс балотуватися в депутати Чернівецької міської ради. Гаразд. І повторити. Федірко геніальний. О. І я подумав про те, що я зміг би замінити, скажімо, Олексія Павловича Каспрука на цій посаді. От зараз ми подивимося відео, яке безперечно підтвердить, що Федірко геніальний. Покажіть нам, будь ласка, відео. Це 95-й рік, 95-й рік, 25 років по тому. Неймовірно. Сприймається дуже сучасно, правда? Так, мистецтво, якщо воно власне мистецтво, воно не старіє. Цей проєкт я робив, залишаючи керування галереєю Київ, Київської організації спілки художників України. І я вирішив поселити в галерею в цьому величезному приміщенні 1600 квадратів. Свинець, рік свині був, причому свині мені нагадували
українське суспільство, і тогочасне, і сучасне. В якому сенсі? Бо свині завжди були соціальними, як мені оповідали. Я людина не сільська, і для мене була серйозна проблема в тому, що, виявляється, свині, вони теж кланові, розумієте? Угу. У них є олігархи, є... Угу. Ось. І коли я задумав цей проєкт, це не просто так, свині. Я, звичайно, вирішив зробити це по-серйозному і вийшов на свиноферму колишню ЦК КПУ України. Це таке мисливське їхнє такий терен, називається Зазим'я, туди на північ від Києва, яке існувало, при Хрущові, при... Ну, але тоді вже не було КПУ України, це 95-й. КПУ не було, а господарство партійне залишилося, розумієте? Угу. І мені пропонували, ми засмажимо, зробимо самим кращим чином. Я кажу, ні, дайте мені свиню з вищого світу і свиню з нижчого світу. І зоотехнік, жіночка, яка цим займалася, вона каже, вам з вищого світу велику свиню чи маленьку? Я кажу, ну, звичайно, з нижчого світу має бути величезна свиноматка, вагою 175 кілограм, а з вищого світу худенький підсвинок такий, знаєте, 15 кг. І ось оця величезна свиня з нижчого світу керувалася цим маленьким підсвинком, який її в середовищі мистецькому галереї скеровував на якісь там вчинки і так далі. Так що, ось. І коли журналісти і гості галереї вимагали м'яса, а вони почали вимагати м'яса? Почали вимагати м'яса. Побачили свиней, зразу почали м'ясо. Почали м'ясо. І проблема перформансу була в тому, що від цієї ідилії української осені, коли в галереї легкий туман, на підлозі 5 тонн яблук осінніх, і свині пасуться і їдять ці тваринні екскременти, атмосфера, українська народна музика, от, троїсті музики. І я відчував як художник, що присутні були захоплені і музикою, і музики, і люди серйозні. Приїхав Іван Михайлович Дзюба, тоді ще міністр культури України, каже, Федірко, що відбувається? Я кажу, відбувається українська осінь, за яку ви боролися все життя. Ну, там продовження було шокуюче, яке наші глядачі не побачили, але ви розкажіть, що далі було з свинею? А далі присутні вимагали м'яса. Хтось, може, забув, в 95-му році, по крайній мірі, в Києві, не було такого величезного вибору продуктів, ковбас, свіжини і так далі. Я пригадую, навпроти галереї був гастрономчик, де завезли варену ковбасу, здається, з Польщі. І це був делікатес. Так. Ніхто не захотів цю варену ковбасу, всі захотіли свіжини. І, власне, від бажання присутніх до заклання свині з нижчого класу, з нижчого суспільного прошарку, величезної цієї, до власне свіжини, я так собі міркував, має пройти лише 30 хвилин. І оце ритуальне заклання, воно, власне, для мене було дуже важливим, знаковим. І вихід м'яса мені не хватило. З'їли гості. Тобто ви навіть не скуштували? Я навіть не скуштував, так. Ну, насправді це заклання відбувалося просто на очах у присутніх галереї. Ну, це те, що зараз, чесно кажучи, неможливо собі, напевно, уявити. Трошки інакше вже суспільство це сприймає. Але тоді відбувалося, просто закололи свиню прямо в галереї Ні, і ви знаєте, справа в тому, що і сьогодні можна зробити. У мене було кілька таких знакових проєктів. Ну, наприклад, щодо української осінь колідрузів. Галерея. Чому така назва, власне? Тому що я керував найбільшою галереєю Східної Європи 2,5 роки. Мене звільняли з цієї посади колеги по національній спілці щомісяць, буквально, оці 2,5 роки. Заради кількох проєктів важливих, а ми співпрацювали з галереями австрійськими, німецькими, польськими, румунськими, італійськими галереями, американськими галереями. В тому числі з усіма амбасадами, які на той час вже були відкриті в Києві.
і це і польський інститут, і французький інститут, і Гьоте-інститут німецький, і американський хаос у Києві. І я покликав їх всіх. Це була не акція така, знаєте собі, приватна. От. Був міністр культури Іван Дзюба, були депутати. І, власне кажучи, перформансі ніколи не має сценарію. Mm-hmm. Він мусить розвиватися якимось таким шляхом від співпраці соціума з художником, власне. І, звичайно, що камінь зіткнення між спілкою і мною була в чому? Це колосальне в самому центрі Києва приміщення. Наші колеги, мої колеги можуть тільки що здати в оренду. Я пригадую оці коробки Анатолій, взуття набиті. Вибачте, Анатолій, я вас перерву, тому що це не тема нашої Але розмови. Але я скажу про те, що приїздили пожежники, яких викликали наші сусіди, які вже орендували частину. Це французький культурний центр. Але насправді це була французька розвідка. Ось. І мені було приємно, що оцей солом'яний дим пішов туди, і французькі розвідники не могли працювати. Ми викликали пожежників, і приїхали 7 пожежних машин, оскільки це дипломатична місія. Оце перформанс. І їх переконало, що це перформанс. І не повірите мені, вони поїхали задоволені від того, що отримали кілька пляшок коньяку і шматок вар'йонки. Бо не готова була ще свіжина. Іра, який ваш улюблений проєкт «Федірка»? Оцей, напевно, так? Чи якісь наступні? Трудно сказати. Напевно, навіть розгубилася. А у вас, а спільні проєкти у вас є? Ну, були, але не так багато, тому що, в принципі, ми паралельно існуємо в цьому, ну, в мистецькому житті. Напевно, «Dependence». Це той проєкт, що був і нагороджений пізніше у 2003-му в Кракові, як частина проєкта. Ваш спільний? Ні, «Федірка». А, «Федірка». Я просто долучилася там якимсь чином, як фотофакт. Були цікаві проєкти з польською групою. Вже у нас дуже такий, дуже близький друг, польський митець Павло Хавінський, він зараз вже покійний, на жаль. Але дуже було таке споріднений душ. І там були декілька проєктів з «Федірком», у них теж спільні «Бойс», «Гігієна мистецтва». Це в Польщі робили? Вони були, в Польщі. І, напевно, Я думаю, що «Українська осінь», «Колі друзі», «Галерея Київ», власне, її саме улюблений проєкт, нас скромно промовчала. Бо ми завдяки йому і познайомились, по суті. Бо в 95-му році, буквально через місяць після цього проєкту, я мав робити виставку свою першу персонально в Чернівцях, в художньому музеї. І я приїхав в Чернівці через 30 років після останніх відвідин Чернівців. І нас познайомив музей художній, бо на стінах музею висіло твори Ірини Іванівни, і так я з нею познайомився. І зрештою, на той час у мене була касета цього проєкту, і щоб його подивитися, прийшлося, тоді відеомагнітофони не всі мали подивитися, і так ми познайомились, власне. Збігає наш час. Ще, Анатолій, хочу вас спитати, оці пам'ятники невідомому чернівчанину, невідомому поету, інсталяції на Букіністі, присвячені політикам, це стріт-арт? Чи що це таке? Так. Це... А буде продовження? Буде ще щось? Художника може зупинити тільки що. Не пенсія, а смерть. Якщо я живий, значить буде. Далі буде. А вже якісь конкретні ідеї є? Звичайно, є. Я хочу повернути. Це перше, що дуже важливе. Я думаю, що сьогоднішній голова Чернівецької облдержадміністрації, не побоюсь цього слова, видатний дипломат, історик Сергій Осадчук з його допомогою і апарату обласної державної адміністрації ми відновимо історичну справедливість і встановимо пам'ятник Марії Терезії в Чернівцях. І це буде наступний стріт-арт. Ось, я думаю, це буде, звичайно, на початку вулиці Панської, бо якби не Марія Терезія, то, власне, і не було б європейського шику
Чернівців. Це був, який, знаєте, якийсь Хотин, Бессарабія і так далі. Напевно, це те, що супрематичне буде, так? Я от боюсь уявити, як буде виглядати. Ні, це наша Марія Терезія. Буде виглядати дуже впізнаваємо. І, зрештою, якщо концептуально пояснити, я навіть можу пояснити, як це буде виглядати. Я мислю собі, що кожна людина має долучитися до такої видатної особи 18 століття, як Марія Терезія, імператриця Австрійської імперії. Це буде, скажімо так, рельєф у вигляді монети знаменитої дуката, срібного величезного. Це буде рельєф діаметром 90 сантиметрів, виглядати буде як каналізаційний люк. І на початку Кобилянці кожен чернівчан і гостей міста зможе навіть витерти своє взуття в неї і побачить її. Вона буде просто на вас дивитися з цієї знаменитої чернівецької бруківки. Добре, будемо дуже на це чекати. Бажаємо успіхів вам обом в усіх ваших проєктах. Дякуємо, друзі, що дивилися нас. Це була програма «Тема дня культура». До побачення.